Іване, можна запитання одне? Багато людей питають, чи ну, стосовно там вашої освіти, там якісь там, що ви маєте, як ви будете керувати. Я хотів би запитати, ви готові віддати своє, тобто покласти своє життя на вівтарь заради нашої нації, заради нашої країни, і які будуть люди поряд вам з вами, які будуть допомагати вам керувати державою, керувати майбутнім нації? Тобто, які люди будуть поряд з вами? Ці двері відкриті до всіх, хто хоче? Чи... Ці двері відкриті для всіх, хто буде відповідати дійсності такій, яка вимагається сьогоднішнім днем. Тобто, сьогоднішня дійсність вимагає, народ хоче, щоб йому служили. Народ дуже багато років вже відбувається та подія, що народ шукає собі чиновника, та слугу. А виходить, що приходять постійно на тих цінностях люди, які просто обманюють їх. І на сьогоднішній день я всіма своїми зусиллями буду вимагати в своєї команди іменно тих цінностей. Тобто, якщо він згідний служити народу України, значить він буде в команді. Якщо він щось не розуміє, що народ то є найвище звання, вище нього не може бути нічого, тому що він створений Господом і йому можна тільки служити. Но не принижувати, но не звинувачувати в чому. І ще одне питання, яке я перефразую стосовно покласти своє життя на вівтарь, це буде звучати так. Чи готові ви бути інструментом в руках народу задля того, про що ви сказали, заради того, щоб народ нарешті отримав те, що він хоче, щоб він був керуючим за цим рулем і за цим потягом, а не рабом, як сьогодні? Справа в тому, що вже, напевно, з багато років я себе відчуваю виключно в ролі захисника. А роль захисника – то є інструмент. Я чітко відчуваю, що мій народ сьогодні потребує захисту. Така професія, як захисник, знищена і знівельована до алкоголік-мародер. Ми відновимо ту справедливість, і я є тим інструментом, який буде не принижувати, а захищати. Дякую. Дякую.